Перед новорічними святами магазини та ринки Миколаєва пропонують величезний асортимент піротехнічних засобів, однак не завжди законно. Активісти об'єднання «Права молодь Миколаївщини» добровольчого українського корпусу здійснили перевірку продавців новорічної атрибутики. У рейді побувала і наша знімальна група. Незаконний продаж піротехніки в розпалі. Щороку перед новорічними святами одне й те ж саме. Влада обіцяє посилити контроль за її реалізацією, проте на ділі не видно, щоб це робили. Небезпечними забавками продовжують вільно торгувати. Отже, й шукати активістам довго не довелось. Центральний ринок. На проїжджій частині перша точка. Столик з небагатим на перший погляд асортиментом. Новорічні маски, хлопавки, бенгальські вогні. Для контрольної закупки активісти замовляють у продавчині петарди. Результат. Підпільним покупцям без перешкод продають упаковку доволі небезпечної новорічної вибухівки – жуки. Жуки. Это зеленый огонь плюс громкий разрыв. Здесь, получается, необходимо подожечь, быстро отбросить его на 10 метров от себя и отойти на 20 метров. Разумеется, не каждый человек это может сделать. Окрім того, що торгувати петардами на ринку взагалі заборонено, продавчиню навіть юний вік покупців не збентежив. Жінка спочатку факт продажу заперечує, але потім зізнається. У мене одна була, я їм продала. Да. А ви знаєте, що їх не взяли? Вони заборонені продажі. Ні, не знаю. Ще з 13-го року. Знаєте об цьому? Активісти ж стверджують, саме ця точка за тиждень вже втретє потрапляє в їх поле зору. Говорять, минулого разу правоохоронці на власника протокол складали та нібито навіть продукцію вилучили. На цій точці ми купували два дні назад, тільки торгував або її муж, або чоловік торгував. Ми купували, так само у нього були ці жуки, були інші петарди, тільки лежали на краю стола, є фотографії, ми можемо прислати фотографії, є відео його, як він вилажував потім з карманів, ми можемо так само дати це для ваших же цих самих. Вони тут торгують, несмотря на те, що їх вже третій рейд на них, і вони все одно продовжують торгувати ними. Але чомусь продовжують торгувати без будь-яких на те дозвільних документів. Окрім того, на вуличних точках продукція часто контрабандна. Основна небезпека – від невідповідного зберігання святкових вибухівок, відсиріла чи перемерзла піротехніка. Тоді її дія не передбачувана. Дехто з пересічних миколаївців проти торгівлі піротехнічними засобами в неустановлених місцях. Але ця згода найчастіше мовчазна, в поліцію не звертаються. Я завжди був по життю проти того, що петарди там торгували. А зараз, тим більше, безбачена малолітка, да малолітка буде напиватися і кинуть в толпі. А чиї діти будуть без ног, без рук. Продавати в магазині можна. І щоб знати, яке воно, качество. Щоб, не дай Бог, не саморобні були. А таким можна продавати на нові, оце інтересно діткам. Я за це, ну тільки щоб не продавали по углам. А ви, коли побачите такий випадок, ви звернетеся в поліцію? Не знаю навіть. Поки активісти викликали поліцейських, продавчиня в цей час накивала п'ятами. За декілька хвилин приїздить патрульна служба. Викликають слідчу оперативну групу. Приїжджав наряд, приїжджало 102, потім наряд, оформляли хазяїна точки. Він так само мені продавав петарди. Тобто ж, є фото, відео, зйомка, все імається так само. Є у вас в райділі, його забирали в райділ, опечатали ті петарди, забрали його. Але в той раз була глупость, допустимо, опергрупи, вони не посмотрели так само коробки. В этот раз, смотрите коробки, подойдите, пожалуйста. Смотрите коробки. Правоохоронці зазначають, тут торгівля велась незаконно, адже піротехнічні вироби мають реалізовувати виключно в спеціалізованих магазинах. Спеціалізовані повинні бути магазини з відповідними розрішеннями, ліцензіями і так далі, тому подобне. Тобто таке, відповідно, це незаконна діяльність, тому ми зараз фіксуємо, збираємо матеріали, ну і, знову ж, я вже буду направляти в суд. Правоохоронці склали протокол та вилучили піротехніку. Порушення порядку виробництва, зберігання, перевезення, торгівлі і використання піротехнічних засобів передбачає адміністративну відповідальність у вигляді накладення штрафу від 35 до 60 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією піротехнічних засобів. Наталія Ічкалова, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини.